ми побачимо ну просто таку, знаєте, різнобічність програми, ж дуже широкомасштабну програму, яка буде не просто виражатися в одному концерті там, де, як я вже сказав, тема цього року є тільки оперета, бо минулого року ми мали опера, оперета, мюзик. Це була презентація різних жанрів, такий, як би мовити, широкомасштабний бутік музичний на різний смак. Цього року ми сказали, що тема у нас є тільки оперета і традиційна музика тієї країни, яку вони будуть представляти. Фестиваль буде жити. Це таке, знаєте, плекальне, любляче дитя. І воно важко дуже нам дається. Його дуже важко виховувати, видавати в простір, випускати в цей світ. Але воно буде жити, це дитя, розумієте? Собственно, душа нашої професії – це є репетиція. От лично моїй професії. Найінтересніше відбувається на репетиціях. Каждый раз по-разному. Это все зависит от сложности программы. В прошлом году мы готовили где-то полтора месяца, по-моему. Стран будет много, каждого свои сочинения. Хоть в этом году у нас только исключительная оперета, исключительное сочинение опереты и национальных культур. Поэтому как бы, ну как, подготовка как обычно. Это всегда репетиции напряженные. Однозначно, ОФЕСТ це така потужна сила, яка об'єднує. Да? Це всі, ми всі збираємось докупи і ми святкуємо, ми співаємо, ми спілкуємось. Об'єднує. Да? А з іншого боку, ми, українці, показуємо своє, нашу щиру душу, нашу велику культуру, нашу красиву пісню. Уже йде підготовка. А КОФЕСТу, звісно ж, теж вона вже давно почалася. І паралельно, все це йде паралельний процес. Большой, глобальный параллельный процесс, который, в принципе, очень грамотно и правильно спланированный.